нещодавно представники Смілянської міської ради відвідали і пройшли навчально-практичний курс «Ефективна громада», який спрямований на розбудову сфери містобудування. Які результати поїздки, чим можемо похвалитися, поділитися? Це був дійсно цікавий курс навчальний. Новий погляд на те, що ми маємо сьогодні, тому що ми, знаєте, коли кожен день варишся якісь каші, от перед очима в себе не бачиш багатьох речей, і інколи треба зі сторони подивитися, що ми, хто ми, на чому ми, на якій базі ми перебуваємо, які в нас можливості, потенціал наш. От. І дуже приємно, коли в цій роботі нам допомагають люди, які досвідчені, які дійсно мають певний фах, це керівники різних рівнів і депутати, от, і взагалі передові економісти, теоретики і практики, які розробляють стратегії. От. Ну, по-перше, почну з того, що нам пощастило, що місто Сміла виграло грант якраз Інституту майбутнього імені Сергія Нижнього на розробку стратегії економічного розвитку і взагалі стратегії розвитку нашого міста. Тому що стратегія є одним із основних документів не тільки для міста, а взагалі для держави. От. Те, що, скажімо, ми прослухали курс лекцій від провідних експертів, от, і один із основних меседжів це полягає в тому, що коли ну, і місто, і держава не має стратегії, ми рухаємося непонятно куди. Як кажуть, любий вітер нам попутній. Ну, тому що таке стратегія? Стратегія – це фактично план дій від точки А до точки Б. Ми повинні намалювати для себе, що ми хочемо добитися, і під цю мету вже підлаштовувати всі свої дії і плани. От. Конкретно нам показали, наприклад, що такі країни, як Америка, то, в принципі, всі європейські країни, там, і більше 100 країн світу, які, скажімо, більш-менш успішні і розвинені, вони всі мають стратегію. Стратегія затверджена мінімум на 25-30 років. Тоді вона має результати. Навіть по фінансуванню, от ми зараз намагаємося приймати участь в різних програмах, і стратегія – це є одним із основних факторів, який дає можливість прийняти участь в такій програмі. Тому що зараз грошей вже ніхто не дає. Ні держава, ні європейські гранди. Ніякі, коли немає стратегії, тому що це неефективне використання грошей. Їх можна витрачати, але вони не приносять ні результату. Все робиться в рамках певної стратегії, певних кроків. Ну, от. Тому ще раз повторюсь, нам приємно, що все-таки ми виграли цей грант завдяки і роботі нашого управління економічного розвитку, яке провело ефективну роботу, а далі нам для того, щоб, скажімо, купити цей лотерейний квиточок. Да, а далі нам просто повезло, дійсно. Із 89 міст, 4 міста тільки мають такий грант і таку роботу. Що стосується конкретно нашого міста, то команда Інституту майбутнього імені Сергія Нижнього готує нам теж, скажімо, вони вивчили певну інформацію про наше місто, провели тут і опитування, і дискусії ми провели не одну. От, тобто вони зібрали весь робочий матеріал, який їм необхідний для аналізу. От, і найближче, ну, на виході, я так думаю, ще місяців два, мабуть, може до трьох місяців, вже стратегія повинна бути на виході. Це буде спільна робота наша з ними, але вони запропонують нам речі, на які треба звернути увагу. В рамках цієї роботи, цієї співпраці, нас запросили на такий навчальний курс, от, де ми почерпнули дійсно багато цікавого. Це був одноденний курс? Ні, це були триденні курси в місті Києві. Якраз в Інституті майбутнього, який співпрацює із Київською школою державного управління, яка видала теж нам сертифікати по закінченню. От. Ну, це таке, це риторика, але сама суть в тому, що дуже цікаво нас заставляють думати по-іншому, тому що ми фактично ремонтуємо дійсність. Знаєте, от живемо, проблем маса. Ви ж знаєте, ми всі живемо в одному місті і знаємо, що проблем куча. І ми начебто латаємо дірки кожен день. А для того, щоб збудувати майбутнє, от, реально, це треба, повинна бути стратегія, і щоб збудувати майбутнє, дійсно треба ламати систему, треба мислити трошки інше, не ремонтом займатися того, що є, а просто міняти систему, щоб ми жили вже по-іншому, тому що сьогодення вимагає вже інших стандартів, інших підходів, таке інше. По-перше, те, що ми почерпнули, скажімо так,
Основа – це є люди, це громада, і все, що б ми не робили, це для людей. Якщо ми не зупинимо, скажімо, зменшення демографії в місті Сміла, якщо ми не зупинимо відтоку молоді із міста Сміли, то всі наші плани, вони ну, нічого не варті. Для кого їх робити? От. Їх робити треба для людей, для молоді, для перспективи. От. Тому що молодь – це, скажімо, майбутнє, да, на якому можна будувати от, наше місто. Ми, але для того, щоб це було, ну, от нам порівнюють, скажімо, як взяти табуретку на трьох ножках, да, от, яка стоїть, три ножки, які тримають нас тут. Це економіка, це соціальна сфера і це екологія. От, а зверху лежить от, молоде покоління, громада і так далі. Тільки хромає там економіка, народ звідки тікає, падає. Тільки там хромає якась соціальна сфера, що робиться, все звідси тікає. І таке інше, да, коли не баланс. Всі ці сфери повинні розвиватися паралельно, і що стосується молоді, то молодь ну, потребує перше робочі місця, тому що людям треба десь робити. Друге – це перспектива. Молодь повинна мати перспективу розвитку і росту. Третє – поняття досуг. Це повинен бути і відпочинок нормальний, і місця для відпочинку, і можливість займатися різними там, видами спорту, доступність до навчання, до розвитку. Повинен бути молодіжний простір, який ми зараз теж плануємо за допомогою якраз цих молодіжних організацій, які є в нас. І ми ще не втратили надії, тому що молоде покоління є. Є дуже прогресивна молодь, якій треба просто допомогти трошки. Треба почути, що вони хочуть, і не заважати, не будувати так, як, знаєте, чиновники хочуть там, чи, ну, ви знаєте, кожні батьки. Дітям там роблять свої там настанови, але ж діти думають, ну що ви нам розказуєте? Ми ж зовсім вже не такі, як ви. Нам треба жити по-новому, по-іншому. Тому нам дійсно треба почути цю молодь, що вони хочуть, їм просто допомогти, щоб вони тут залишились, організувати цей простір. Є два варіанти розвитку майбутнього. Перше, ми ставимо просто собі мету, куди ми хочемо прийти. І під цю мету вже все підлаштовуємо. Другий варіант, ну, більш реалістичний, те, що ми аналізуємо те, що у нас є. Ми дійсно потужне місто з великим потенціалом. Ну, насправді ми не завжди знаємо, що з цим робити. Ну, тому якраз такі експерти, фахівці в різних сферах, вони нам якраз і підказують. Перше, це, ну, я говорю, громада, це люди, це молодь, те, що майбутнє. Далі нам треба ідентифікувати себе як спільноту, як громаду. Подивіться, які у нас сильні сторони, які у нас історичні місця, наша історія, культура, чим ми відрізняємося від інших населених пунктів, якусь знайти свою перлину і її розвивати. От. Є маса простих речей, які є, скажімо, навколо нас. Ну, ви знаєте, всі туристичні райони, куди поїдеш, і за кордон, придумують, ну, я впевнений, міфів маса. Знайшли якийсь дуб і намалювали, що під тим дубом було маса там, знаменитих людей. Були вони там чи ніхто його знає. Там камінь якийсь лежить, за якого там хтось тримався. Із, ну, люба легенда, люба історія. Люба, у нас історія багата дійсно нашого краю. Дійсно треба почати з цього, тому що без історії нема майбутнього. Понятно, історія нас не повинна тягнути назад, але проаналізувавши, що в нас є, що було, наші перлинки, які є, на цьому можна заробляти гроші і приваблювати сюди людей. От коронавірус, до речі, дав можливість українцям поглянути на Україну з іншої сторони, не тільки за кордон. Насправді в Україні теж є маса всього, маса куди поїхати, маса чого подивитись. От. Єдине нам треба це прикультурити, ну, причепурити. Є гастротури, є, знаєте, території, де там якісь свої суперблюда, які можна заманювати туристів і таке інше. У когось десь якісь є вишиванки, якесь виробництво унікальне або ще щось. От. Ну, це те, що нам треба знайти, чим ми унікальні, чим інші, і приваблювати сюди. Це окультурити, подати як товар уже. От. І на цьому теж заробляти якісь кошти. Виробничий потенціал у нас сильний, в принципі. База підприємств є. Те, що ми зараз почерпнули нового, намагаємося створити індустріальний парк,
це зона так звана Greenfield, Brownfield і Greenfield. Ну, Brownfield – це зони індустріальні, які вже забудовані. Це старі підприємства, старими потужностями. Але сучасні інвестори, українські, ну і в першу чергу іноземні, вони йдуть на Greenfield, на вільні зони, на чисті ділянки. Коли це виділена територія, от ми плануємо так зараз створити порядка 49 гектар землі. Це вільна від забудови чиста земельна ділянка, до якої треба, там рядом, поруч іде газова магістраль, поруч іде 10 тисяч кВт електромережа. Ну дійсно, ще якщо вдасться в нас там вода і каналізацію зробити, щоб біля цієї ділянки були, скажімо, такі комунікації. Це площадка, яка дуже з великою вірогідністю може притягнути до нас якогось інвестора. Вона вже є, вона в розробці, мало того, ми вже річним сесії провели. Це на Кам'янській трасі знаходиться. Зараз в даний час це земельна ділянка, яка використовується під товарне СГ виробництво, сільгосппризначення. От. Але в перспективі ну, це нічого не заважає. Ми можемо її використовувати і далі в такому режимі. Але в випадку виникнення інвестора ми вже готуємо, скажімо, матеріали, щоб це було готове. Тому що для інвестора цінне те, що ви знаєте, яка бюрократія в нашій країні. Щоб щось зробити, бумажки треба носити 2 роки. Інвестор цінує те, коли він прийшов і через місяць вже може починати будувати будівлі, будувати якісь там потужності виробничі і таке інше. В цьому плані, як Сергій Васильович вже, мабуть, теж казав неодноразово, задачу він поставив сприяти всьому бізнесу, який тільки є. І великому, і малому, і середньому. Що стосується таких потужних підприємств, ну, територія радіоприладного заводу, ви знаєте, там теж. Були там діючі підприємства, Аризона Навігація, Тюмінь Медіка Сміла, Спектр. З'явилась в 2015 році компанія Continent Group, яка ну, переїхала з окупованих територій. Теж потужна компанія, вона розвивається, вона вже досягла певних висот, але потенціал у них дуже великий. І по робочим місцям, от, я не буду забігати наперед, скільки, ну, в принципі, це теж потужне підприємство, яке просить і в нас допомоги, то ми намагаємося сприяти, виділяємо земельні ділянки усіх, чим можемо, сприяємо. Тому що це робочі місця, це люди, які дійсно розвивають, виходять на європейські ринки, у них там більше половини продукції йде на експорт. От, вони просять облаштувати і прилеглі території, тому що для іноземних інвесторів треба прийти, показати, знаєте, фасад, конфетку якусь, не розвалений завод. І вони хочуть там навести ну, відсотків 60 приміщення радіоприладного заводу, вони викупили і мають велике бажання навести лад на території, щоб це були і дорожки, і тротуари, і зелені насадження, і була культурна територія. Тобто, дай Боже, підприємство розвивається, я впевнений, що воно, саме головне, не заважає людям працювати і буде все добре. Машинобудівний завод теж осваює нові види продукції, слава Богу. Дай Боже їм теж розвитку. Виробництво контейнерів вже налагоджено, зараз теж іде розвиток, певна кількість робочих місць додавалось там, підбирають, тому якийсь розвиток іде і там. Фабрика Славна, ви знаєте, там швійна фабрика, друге підприємство, технокомплекс, вони знаходяться на території там бувшого радіоприладного заводу, ми теж зараз додаємо їм землі, вони вже один цех збудований, десь на 260 робочих місць, і ще вони планують десь на 150 місць. Ми зараз на конкурсі додаємо їм теж земельну ділянку, там вільна була поруч. Тому теж підприємство, яке має перспективу, виходи на європейські ринки і на досить високому рівні, пройшовши всі сертифікації європейські необхідні, вони пускають продукцію світового рівня і нічим не гірше, ніж в Європі, навіть краще. От. Тому, в принципі, якийсь потенціал є, ну, це велике підприємство. Якщо ми затягнемо, дай Боже, якогось ще інвестора з якимось виробництвом, я ж кажу, 49 гектарів, тут можна, саме головне, одного затягнути. Він далі тягне за собою інших. На тій території можна розмістити декількох підприємств. Основною проблемою є робоча сила, ви знаєте. Зараз можна відкрити, дай Боже, 10 підприємств, а робити нема кому. Тому підготовка кадрів, от реформа, зокрема, про яку теж говорили на цьому курсі практичному, перебудови потребує все наше життя в усіх сферах. Перше – це освіта. Дійсно, від початкової, від середньої освіти,
і до вищої освіти. Тому, як кажуть фахівці, якби це печально не було, вони кажуть, наша вища освіта – це ну, ПТУ тільки вищого рівня. На жаль, у нас любий фахівець, який виходить з вищого навчального закладу, він ще не готовий до реального життя. Він не готовий стати відразу по своїй спеціальності працювати, тому що як радянська система. Ми фактично готуємо спеціалістів для радянської системи. Я сам так само вчився. У мене є робочі спеціальності, там, я теж закінчив училище, і електрика, і кіповця, і на заводі став до кажуть, старого дядька, який мене вчив тому разом. От. А західна система, там, вона передбачає, що все-таки будь-який заклад випускає вже, вони навчаються, вони практикуються, це вже виходить готовий спеціаліст. Якщо це юрист, він вже в процесі навчання, він вже веде реальні справи, він вже, скажімо, живе в практичному середовищі. От. І так само в будь-якій сфері, ви знаєте, там всі Оксфорди, Гарварди, це фактично наукові дослідні інститути, які роблять розробки, ноу-хау, які дослідження роблять величезні, відкриття роблять. Тобто це не просто фікція, проходив на лекції, послухав, отримав корочку. Це випускаються фахівці, які дійсно можуть міняти історію держави своєї. От. Тому реформа цієї освітянської галузі теж дуже важлива. От. І задача зараз стоїть в тому, що реформування не дуже популярна штука. Ми зараз теж багато чого ламаємо. Ми вимушені це робити, тому що економіка і фінанси нас заставляють це робити. Але якщо спитати от, у батьків, у нас там 13 шкіл, да? От, можна зберегти їх. Але якщо спитати у батьків, ви хочете, щоб дитина ходила рядом біля хати в вашу школу, посередня школа, яка не дасть дитині абсолютно толком нічого. Буде тобі середненька, от така дитинка виросте і без особих навиків. Чи трошки далі буде дитина ходити, ну, це буде передова школа, яка буде з передовими технологіями, яка дасть дитині знання сучасні. І всі сучасні школи, вони побудовані не наскільки, там до 6 класу взагалі дітей учать комунікації. Вони учать їх бути в спільноті, вирішувати спільні задачі, комунікувати і так далі. Тобто наша освіта теж, і початкова, середня, і вища, в основній своїй масі, теж працює так, як в Радянському Союзі все було. Там були трошки другі стандарти, другі задачі. Світ зараз змінюється. Я теж не фахівець там в освіті, але дійсно в кожному напрямку, і ця школа теж має фахівців, і в освітній, і медичній сфері, там, і в науковій, і в різних, і в економіці, в фінансах, і фахівці, яких ми можемо залучати до роботи, до реформ. Тому що реформи, я ж кажу, робити не просто, це не популярна штука, коли ми щось крушим, ламаємо, але вернусь до того, що ми вимушені. От, наприклад, скажімо, фінансування тієї ж самої школи, да? Гроші ходять за дитиною. Але держава не фінансує, зараз же держава фінансує тільки заробітну плату вчителям. Все інше вже не фінансується, як раніше. Воно йде за рахунок місцевого бюджету, утримання всієї сфери. І держава зараз не фінансує класи, які менше 20 осіб. От і все. Хочете, утримуйте хоч 20 шкіл. Тільки платіть це з місцевого бюджету за рахунок платників податків. От. І давайте запитаємо себе, чи нам потрібні такі школи. Чи буде ефективною громада да. в такому випадку? Чи буде ефективною громада? Ми можемо поняти, гроші громади утримувати. Дійсно, є, може, депресивні райони, які ми зараз і фінансуємо, і дійсно не закриємо ці школи. Там і Гречківка, там всі класи фактично менше 20, там і Яблунівка десь є, і Загребля там. Я не говорю про те, що їх все треба закрити, але суть полягає в чому, я вам новий приклад. Або ми будемо 10 років тягнутися в оці каші, і врешті-решт, я вам скажу, залишиться у нас 5 шкіл, тільки суперових, класних. По третій школі не виникає ні в кого питань у батьків, що давайте мені автобус, давайте довозьте мою дитину. В третю школу возять із Богдана, із Річківки, із Березняків, із звідки захотно. І ні один батько не сказав, там, давайте мені автобус шкільний або везіть мою дитину. Є школа, яка повинна притягувати от, своїм авторитетом, рівнем викладання, рівнем знань там, і таке інше. Мені допрацювати є на чим, але всі школи повинні бути у нас такі. Хай буде менше, але це повинна бути ефективна освіта. Те ж саме стосується медицини теж. Ну, скажімо, ми зараз вивчаємо досвід інших громад, де проведені такі реформи. В медицині така ж сама ж ситуація, як і в світі. От держава нам дає такі натяки. Хочете фінансувати неефективне – фінансуйте з місцевого бюджету. Зараз держава забороняє фінансувати нам зарплату медиків. Ми не можемо фінансувати, це є пряма заборона
нормативних документів. Будь ласка, це прямий натяк на те, що приводьте мережу у відповідність. Є послуги Національної служби здоров'я України, які оплачуються. Наша задача – розширити цей пакет послуг максимально. Тобто медицину зробити не для медиків, а для мешканців. Це повинна бути ефективна і дійсно така дієва медицина. Ми теж не фахівці в цій сфері на 100%. Але для того, щоб щось зробити, ми теж вивчаємо досвід інших громад. Там, де вже це зроблено, де вже пройшло якесь об'єднання ефективне, теж фінанси заставляють нас. Ви знаєте, об'єднання закладів охорони здоров'я дасть економію, певно. 3-4 мільйони, якщо не більше, ми зекономимо. Тому що заклади, які зараз, на початку року, нібито в фінансових планах було все прекрасно, що вони живуть прекрасно і фінансуються за рахунок Національної служби здоров'я України і так далі. Але ж зараз виявляється, що там 3 мільйони не вистачає, там 4, там 7. Юрій Іванович, я тут нотувала, у нас такі шляхи, як розвиток туризму, підтримка бізнесу, залучення інвесторів, підготовка кадрів, реформування освіти і медицини. Якщо йти цими шляхами і вживати заходи всі можливі, наскільки швидко прогнозують фахівці Київської школи державного управління, можна отримати певний результат? Ефект повинен бути не скільки, і в фінансах, само собою, але це ефект люди повинні відчути. Медицина повинна бути у нас ефективна, щоб в будь-який час, скажімо, зранку і до вечора людина могла приїхати в поліклініку, отримати якісь послуги. Реформа полягає в тому, що, ви знаєте, первинна ланка, вона залишається. Первинна – це фактично це сімейні лікарі. От наша задача – їх зробити в максимально близькій доступності по мікрорайонам. Так? Кожна людина має право заключити договір з ким завгодно, тому що людина йде до лікаря. Кому вона довіряє, чи авторитет не визиває сумнівів. В амбулаторії будуть сімейна медицина, ми плануємо її розкидати. От сімейні лікарі повинні бути по мікрорайонам. Це первинна, скажімо, ланка, до якої звертаються люди. Лікарі знають історію сім'ї, дітей, дорослих і так далі, сімейні якісь проблеми. І вони радять вже до конкретних, до профільних спеціалістів. Якраз реформа і для цього і робиться. І фінансовий ефект, і реальне спасіння життя людей і реальне надання цих медичних послуг. Надіюсь, що це вийде. Для цього, я ще раз повторюсь, ми вивчаємо досвід інших громад, де вже пройшли ці, і найближчим часом ми плануємо ще там, до речі, місто Ковель, наш місто-побратим, в них теж така об'єднана вже система медицини, дає свої результати, і вони досягли дуже високого рівня. Тому щоб не набити шишки якісь, ми, я думаю, не полінуємося, з'їздимо ще. І туди подивимося. Але процес цей не відворотний, його треба робити. Участь у цьому практичному курсі вам дала можливість нові знайомства здобути з іншими, з представниками інших міст, чи можливі спільні проекти? Задача полягає в тому, що коли ти спілкуєшся з компанією, де крутиться куча нових ідей, куча наукової всякої інформації, маса інвесторів. Завжди звідти можна почерпнути щось. Однозначно, я можу показати просто спікери, які були. Ви можете нам відеонарізку, я вам дам потім. Спікери, які читали нам лекції. Тут є і народні депутати, з якими ми обмінялися контактами, тому що кожен депутат, понятно, це не велика маса, але ж десь юридичні якісь питання, десь питання будівництва, архітектури, містобудування, десь земельні питання, десь питання з державним земельним кадастром. Тобто якісь контакти є. І питання виникають, і депутати не то, що дивуються, а їм приємно, що коли ми представники громади їм називають, що це нам заважає жити, нам такі проблеми є, такі проблеми. А вони ж можуть ініціювати зміни в законодавство і, скажімо, зробити життя проще в якихось сферах. Тому контакти, понятно, з депутатами є. Були представники великого бізнесу, які теж мали з нами дискусію. Бізнес хоче працювати, він пораховував економіку, йому треба сьогодні прийти, завтра почати щось робити. Тому якщо бачать, що влада нормальна, є співпраця міського голови, депутатського корпусу, є розуміння,
є розуміння того, що ми будуємо наше місто, ну нема чого там чваритись на якихось там особистих із особистих там якихось речей. Є інтереси громади, це провище за все. Сценаріїв багато насправді. Дійсно, Україна має величезний потенціал, в тому числі і наше місто, і якщо правильно до цього не підходити, вже по-новому, то може бути поганенько. А якщо ми будемо щось мислити по-іншому, думати, я ж кажу, міняти дійсність, будувати майбутнє, не просто там дірки залатувати, а дійсно треба міняти систему. Ми зараз дійсно робимо і аналіз. От міський голова дав задачу, ну, вже більш такий науковий підхід. Розложити по полочкам весь наш бюджет місцевий, да? Що ми маємо, які складові надходження. Ну, що є індикатори, скажімо, економічного розвитку міст, сіл і держави в цілому. Тільки аналіз такий аналітичний, він допомагає, скажімо, зробити якісь висновки і коригувати свої дії, направити їх десь в якесь правильне русло. От, на якісь податки більше звернути уваги, на якісь менше, десь дати більше ну, свободи для бізнесу. От, ну, це аналітична робота, дійсно тут потрібні фахівці, які ми працюємо, ми в контакті цієї школи, і фахівці будуть до нас приїздити. От, все-таки людей, які, понятно, знають теорію, це одне, є люди, які практику пройшли і теж мають великий практичний досвід, це теж немаловажно. Тому це треба використовувати.